За прогнозами синоптиків, у п'ятницю 19 листопада на всій території Хмельниччини очікується дощ. День температура повітря прогріється до плюс 8 градусів. Нічна температура повітря коливатиметься на рівні плюс 2, плюс 4. У суботу 20 листопада вночі передбачається 4-6 градусів тепла. Температура повітря протягом дня становитиме плюс 8, плюс 10. Вранці очікується дрібний дощ. У неділю 21 листопада температура повітря також становитиме плюс 10 градусів тепла. Без опадів. Підписуйтеся на наш канал та не скупіться поставити лайк.